Люльки Віталія, асистента кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн. Ми бачимо, що кафедра займається не тільки всесвітньою, але і історією України. От і історією України у міжнародному контексті. От становище мусульман в Автономній Республіці Крим після анексії її Росією. Будь ласка, пане Віталію, 7-10 хвилин, будь ласка. Дякую, Олеже Романовичу. Мене добре чути? Чуємо, так. Так, буду намагатися пошвидше, тому що розумію, що в нас вже такий захід достатньо вже довготривалий, тому всі, і я в тому числі, трохи вимучені. Але питання дуже важливе і, як на мене, дуже трагічне. Чому? Тому що і актуальність його не просто, якби актуальність минулого. Буквально 9 днів тому, 11 травня, в Криму був при обшуку застрелений етнічний узбек Аюб Рахімов. ФСБ обшук влаштовувала. Їм щось не сподобалось, але, звичайно, нам важко. Ми не можемо лише по свідченнях ФСБ судити, що там насправді відбулося, але людину вбили. Це не кримський татарин, це етнічний узбек. І це вказує нам на те, що це боротьба не просто боротьба з кримсько-татарським народом, яке однозначно там відбувається. Це факт, який важко буде заперечувати. Але це боротьба загалом з ісламом, тобто загалом з мусульманами. І тому варто хоча б коротко пояснити, що ще при анексії з кінця 19 століття іслам, незважаючи на те, що це була домінуюча релігія Кримського ханства, починає стрімко втрачати позиції. Кримські татари тікають в Туреччину, скорочується кількість мечетей, ті, що залишаються під жорстким контролем Російської імперії, перебувають. І ця тенденція постійна і безперечно, коли Криму до влади приходять більшовики, і після депортації 44-го року, трагічної події, яку ми недавно, річниця якої відбулася недавно, іслам взагалі зникає. Тобто деякі мусульмани ще проживають, але іслам як фактор, незважаючи на те, що це знов-таки це коли ще домінуюча релігія Кримського півострову, вона зникає зовсім. Відновлюється вона лише після того, як Україна здобуває незалежність, як відбувається репатріація. Кримські татари повертаються, і в цей час відбувається теж така подія. Тобто іслам якби відновлюється, майже відбудується з нуля. Тому що можна згадати про дві такі хвилі мусульманських рухів. Тобто це те, що було під крилою Меджлісом, я так умовно висловлюсь. Меджліс хоче сформувати мусульманську організацію, яка б допомагала для культурного розвитку кримсько-татарського народу. Це якби зрозуміло, тобто кримський іслам – це важливий фактор кримсько-татарської ідентичності. Тому під крилом Меджліса формується структура, яка спочатку називається Кадіят, через кілька років вона переназивається на Муфтіят, і яка існує до сьогоднішнього дня. Першими двома очільниками це був Сейджаїд Ефенді Ібрагімов та Нурі Ефенді Мустафаєв. Достатньо цікаві персонажі, яких немає, на жаль, змоги часу у нас розповідати, але вони якби були відсторонені. Деякі вважають, що вони дуже йшли по релігійному шляху. Це люди із релігійною освітою в Бухарі. І тому, якби для тогочасного, для Меджлісу, як їм тоді вважалося, їм якби треба, щоб людина, окрім релігійного профілю, ще добре розуміла етнічну ідентичність. І з 1999 року очолює муфті Емір Алі Аблаєв. Зараз це вже негативний персонаж для історії кримсько-татарського народу. Він, безперечно, залишиться в підручниках як такий негативний персонаж. Але на той час це людина, яка йшла повністю в фарватері Меджліса. І для Меджліса тоді здавався він набагато краще, ніж його попередники. Паралельно з цим в Криму набуває потужність і такий рух, така мусульманська течія, як Хізбут-Тахрір. Теж окремо можу лекцію на годину 20 розповісти про цю Хізбут-Тахрір. Для нас лише важливо, що його засновник був із Палестини, і його єдина мрія про те, що створити халіфат. От що мусульмани повинні всі мусульманські проблеми від того, що зник халіфат. Коли халіфат відновиться, то тоді мусульмани будуть виходити з того положення, в якому вони перебувають зараз.
і для кримсько-татарської молоді, підкреслюю, в основному це молодь, серед старшого покоління не дуже був цей рух популярний, але молодь багато в чому починає якби симпатизувати цьому руху, з'являються прихильники. Чому? Тому що для значної частини молоді бути частиною мільярдної мусульманської уми було якби ідентичність мусульманська, тим, що вони належать до мільярдної уми, це важливіше, ніж те, що вони належать до пригнобленого народу, який 200 років мучили, і от зараз таке становище, його знову мучать. Тобто от, для них це було важливіше. Тому Хізб-ут-Тахрір набуває популярності, навіть окремі мечеті в Криму виникає. Він починає входити в конфлікт із Меджлісом. Якщо ми беремо до анексії, то є статті діячів Меджлісу, які критикують Хізб-ут-Тахрір, кажуть, що це негативний рух. Але варто нам зазначити, що попри ці такі певні рухи, тому що можна зіслатись на статті Меджлісу і сказати, що та це ж була реально погана організація. Але Хізб-ут-Тахрір, жоден член Хізб-ут-Тахріра в період існування цієї організації не вчинив жодний якийсь акт агресії, незаконний акт агресії. Тобто я не кажу, що там не було якихось злочинців, якихось криміналів, але терористичний акт, тобто на фоні релігійного утиску, не було за незалежність України жодного чинника. Після анексії все стрімко міняється. Після анексії кримські татари, Меджліс, заборонена організація. Вони перебираються, кримські татари, еліта перебирається, змінює проживання, в основному до Києва перебирається. Емір Алі Аблаєв, згаданий, переходить на службу росіянам. Тобто він такий був служака, він як служив добре попереднім господарям, він не захотів залишати Крим, і формально Муфтія залишився в Криму. Тому кримські татари вже були змушені переоформити, і новий муфтій зараз Айде Рустемов. Але паралельно із тим іде жорстока боротьба з рухом Хізб-ут-Тахріри. Знову таки повторюсь, цей рух жодного злочину по релігійному чиннику не зробив в Україні. Цей рух, який в деяких країнах заборонений, але заборонений одна з причин чому? Тому що засновник був палестинець, і в їхніх програмних документах дуже жорстко критикується держава Ізраїль. До того, що євреї не мають права свою державу мати на території Палестини. І тому в державах, як Німеччина, де це важливий фактор, Хізб-ут-Тахрір заборонений. Тому що їм, якби тримати в себе організацію, таку вчину, німці не можуть це дозволити. Тоді, як в Великій Британії, як Велика Британія, Сполучені Штати, Хізб-ут-Тахрір для них дуже така, теж поширений рух. І в Україні вони діяли, їх не заборонювали, не дозволяли, але вони якби формально діяли в Україні. Там час від часу їх там СБУ на розмови запрошувала і відпускала назад. Тобто не було проти них таких справ, якихось боротьби. Приходять росіяни і починають їх саджати масово. Обшуки через якийсь проміжок 3-5 місяць їх саджають. Люди реально йдуть до в'язниці. Хоча в них нема непартійних документів, нічого. Тобто лише люди за те, що знають, що вони якби члени цієї організації Хізб-ут-Тахрір. І реально ці люди, якби вони публічно заявили, ні, ми не члени Хізб-ут-Тахрір, відстаньте від нас, то формально їх би це. Тобто всі ці люди, сотні, які вже посаджені, вони мовчать, вони хитають головою, вони не відмовляються від своїх поглядів і йдуть до в'язниці. А для хізбів інших регіонів світу, бо це поширена організація, це навпаки. От кримські хізби – це як приклад того, що вони от готові йти до в'язниці лише за ідеї, при тому, що на них реальних злочинів нема. Тобто не можна зафіксовано, що в них там бомби, пістолети чи ще щось. Тому становище в Криму мусульман, закінчую, достатньо важке. І якраз релігійні мусульмани, в першу чергу, звичайно, члени руху Хізб-ут-Тахрір, це зараз, мабуть, сама одна із точно самих пригноблених частин суспільства, які реально відчули російську агресію. І сьогодні було гарно сказано, що Росія заливає величезні кошти. І для певної категорії осіб, навіть прихід Росії, це в матеріальному плані це ж якась вигода. От кримські татари і особливо вони на собі відчули лише негатив, лише страждання і лише в'язницю. Дякую за увагу.